Супер Сінкс. Протистояння в Кабумі. Це місто Кабум, де живуть Супер Сінкс. Повсякденні предмети перетворені на супергероїв і суперлиходіїв. Неон Бласт – один із Супер Сінкс, який створив Казум Кідс. Героїв, що отримали суперздібності від їжі. У кожного з них є суперник. Казум Кідс разом із Супер Сінкс борються з лиходіями за спокій міста. Хто ж переможе цього разу? Добро чи зло? Обережно! Позаду! Швидко, чекай! Вогнекуля! Моє коріння готове! Хто ти? Дозвольте представитися! Я неперевершена крута хранителька науки і... Називайте мене Астро Турбо! Астро Турбо! Зараз я покажу вам свій винахід! Називається крутезна супер-тренувальна вежа для тренування героїв і... Задовго? Ну тоді добре. Тренувальна вежа! Круто! Нові тренажери зроблять вас найкращими у всьому Кабумі! Капсульний тир! Віртуальний бій! Літальні гірки! Уперед! Але сьогодні в Кабумі спокійно, і ми хочемо перепочити. Тому вибачай, але... Ну, якщо думаєте, що буде надто складно... Що ти сказав? Перше випробування! Почнімо! Треба на максимальній швидкості? Що ти сказала? Добре, зроблю максимальну швидкість! Лобульки, солодульки! Друге випробування! Віртуальне змагання з лихо кактусом! Ого, реалістично! Спокійно, ти зможеш! Обережно, позаду, давай! Вогнекуля! Обережно! Не смій! Третє випробування! За допомогою крил треба пролетіти через велике кільце на вежі! Я добре літаю на двигуні з газованої води! Можна спробувати? Я тебе не чую! Я вже стрибнув! Гей, не забувай про найважливішу річ! Яку саме? Хотіла дати пораду, щоб ти не озирався! Треба тренуватися далі, не здавайтеся! Це Супер Сінкс та Казум Кідс! Неон Бласт створив Казум Кідс! Героїв із суперздібностями від їжі! Влаштуйте перегони на Казум Слайдерах! Кожен герой має свого суперника! Пригодам немає кінця! Зберіть свою колекцію Казум Кідс та Супер Сінкс! Ну, звісно! Супер Слайз управний зі щитом, тому він допоможе пройти випробування у тих! Шукарфан розуміється на віртуальних боях, бо він профі виграв! А Старбері знає, як рухатися у повітрі і допоможе з літальним випробуванням! Точно! Тепер повертайтеся і закінчуйте тренування! Стріляй прямо в центр! Я в тебе вірю! У тебе вийде! Перемога! Ура! Перемога! Повторі за мною! Перемога! Фантастика! У вас вийшло! Але ми так стомилися! А ви заслужили на маленьку перерву? Лиходії нападають! Відпочинете іншим разом! Чудово!